Усім привіт! Вітаю вас на каналі Міні Пані. Друзі, якщо у вас лишилося кілька бананів і ви не знаєте, де їх використати, що ж, сьогодні ми вирішимо цю проблему, адже приготуємо ще один дуже корисний, швидкий та смачний сніданок. Ми готуватимемо бананові панкейки. Все готується дуже швидко і просто, тому сміливо паралельно заварюйте чай. Для тіста візьміть розрихлювач, м'який кисломолочний сир, яйце, так-так, це одне яйце, просто два жовтки, рисове або інше борошно, ванілін та банан. Спочатку окремо в мисці збийте яйце, його потрібно збивати до такої густої піни. А для того, щоб панкейки вийшли ще більш пишними, можна окремо збити білок і жовток, а потім їх з'єднати. Тепер за допомогою виделки перетворюємо банан на пюре. Додаємо бананове пюре до яєчної маси. Наступним додаємо кремоподібний кисломолочний сир. Я беру 5%. А тепер по черзі додамо сухі інгредієнти і замішаємо тісто. Тісто виходить консистенції рідкої сметани. Випікаємо панкейки на розігрітій сухій антипригарній сковороді приблизно по 1 хвилині на кожній стороні. На один панкейк я беру 3 столових ложки тіста. І через 10-15 хвилин наш чудовий сніданок готовий. Поливаємо панкейки медом і прикрашаємо свіжими фруктами чи ягодами. Заварюємо чашку чаю або кави і насолоджуємося сніданком. Усім смачного! Усім дякую, хто готує разом зі мною. Готуйте легко, смачно та з користю. Ваша Міні Пані.